ГЛС. А точно табуретки в нас нема ніякої, ні? Відік, не умнічай, лучше мені табуретку знайди. Це одна із самих складних штук взагалі, яка є у нас в пошиві. Який він красивий в салоні. І Відік ржає як конь, коли кажу, це професіоналіст наших арматурщиків. А що я скажу, нам штраф не повішали. У нас розібрати, зібрати карту взагалі без питань. До речі, він завівся і поїхав. І навіть помилок немає ніяких. Оце професіоналізм. Привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо розповісти вам у всіх подробицях про один дуже цікавий наш новий проєкт. Він дуже масштабний, дуже крутий. Тут будуть представлені майже всі послуги, які надає наше тюнінг ательє Саусарт. І ми вас будемо понурювати, занурювати в цей процес безпосередньо. Ви будете бачити все це зсередини, як це відбувається, як то кажуть, без купюр. Тому сідайте зручніше, погнали! Рекорд. Здрасте. У нас по ГЛСу пройшло буквально 3 години, тачка вже вся розкидана, от деталі ще кучу несу. Тут же навіть лікала всі готові. Вот. Ай, дивись, кстати, важний момент. Мало хто це робить, але смотри. Кожна деталька вся запакована і все лежить. Отак, в принципі, має бути у всіх. Тут всі деталі вже розібрані повністю. Карти в хламіну, просто в хламіну. От тут всі деталі шиються. Зараз вони якраз все підготовлюються, щоб потім все було зібрано, щоб все ніде не скріпіло, щоб зазорочків ніяких не було, щоб все було по заводу. Тому момент підготовки – це просто саме важливе, що може бути. Коротше, отут треба зробити прямо, щоб ця от лінія переходила і йшла так. У нас, коротше, ще є одна. Одне невирішене питання. Шкіра, клієнт вибрав ось таку, вона як би по каталогу є. От. Але не зрозуміло, яка вона приїде. І от маємо чекати тепер понеділка, у нас випадає мінімум 2-3 дні. От. Часу і так мало. І ще шкіра буде з затримкою. А ще якщо приїде не та шкіра, то буде взагалі просто капець. Ну поки ми не розслабляємо, шиємо те, що є з чорної шкіри. Завтра, мабуть, буде робочий день, субота. Не хочеться, але часу прям капець мало. Так, друзі, ми продовжуємо знайомити вас з проєктом Mercedes GLS, а зараз я хочу познайомити вас з людиною, яка безпосередньо захищає лакофарбове покриття цього чудового нового автомобіля, а саме це наш оклейщик, звуть його Володимир Вовчик. І зараз ми підемо і запитаємо, що він там робить з цією машиною. Погідьте зі мною. Вовчик! А розкажи нам, друже, що ти тут робиш взагалі? Що ти робиш з цією машиною? На даному автомобілі ми виконуємо повне вклеювання автомобіля захисною плівкою Polar. Клеючи антигравійну захисну плівку, ми захищаємо лакофарбове покриття і зберігаємо автомобіль на довший термін новим, можна і так сказати, в принципі. З чого починається взагалі поклейка? Розбирається. Автомобіль виготовлюється повністю, знімається бітум, обезжирюється, наноситься, в принципі, плівка. Вона наноситься на воду, на мильний розтвір. Розтвір, як розтвір по-другому? Ага, на мильний розчин. Це ти так і хочеш вставити? Звичайно. Це ужас. Від чого захистити? Від сколів, камінчиків, реагентів взимку, в принципі, мілких ДТП, вона також захищає. Ти взяв, зняв плівку, переклеїв, в тебе не крашена, не фарбована ціла деталь, в принципі, щоб потім хорошенько так продати і вигодно, і то перекупщики не тикали площину міру. О, це вже на опиті мови, я зрозумів. Що ми тут оклеїмо взагалі? Повністю наружний, повністю кузов. Допі в нас будуть чорні глянцеві стоєчки, внутрішні порожки, і ззаді також чорні стоєчки на спойлері. Тому що вони, як правило, псуються від реагентів на мийці,
вони мутніють, стають сірими і негарними. Отак от. А плівочка це виправляє і воно зберігається гарним і красивим надовго. А скажи мені, оклеювати машину повністю – це найкраща ідея? Так, тільки так треба робити. Я скоро куплю собі X5 і точно заклею повністю, я вам скажу чесно. Ну, побачимо. Зараз ми ще зробимо таку невеличку нарізочку кадрів, як Вовчик буде далі продовжувати працювати з цією машиною. Самі подивитеся, що він розповів, як воно все це відбувається. Думаю, вам буде цікаво. До речі, на рахунок шкіри, яку я, чесно кажучи, дуже сильно сумнівався, що нам пришлють нормальну, але чесно, вона офігенна. Вона саме така, як і мала бути, тому факапів зі шкірою не трапилося. Вона ідеальна, взагалі без шрамиків, і вона ніжна-ніжна і жива. Це саме основне, тому що от клієнт хотів, щоб вона була такою живою і дуже ніжною на дотик. І вона приїхала саме такою. Тому нічого нового шукати ми не будемо, і це прям дуже сильно нам зекономило час. Кстати, любима деталь Ромчика. Він вже знає в них толк, тому що він вже не раз їх переділував. Вот. Ну, я думаю, що з цього буде з першого разу, так? Да? Так, це вже готово. Супер. Вот. Ну, насправді дуже складна деталь, тут дуже багато нюансів, які треба знати. Вот. І... Ну, коротше. Мастер, він просто топчик. Він зробить все по фен-шую. Пластик. GLS Mercedes. Ну просто... Просто жестяк. Я от не розумію, за що? За що бабки платять? Нам наші арматурщики завжди приносять це все в зборі. Тому що кажуть самі, коротше. От, щоб воно все назад збиралося. Тому що ці всі зазори, ну це прям... Має бути все чітко, щоб ми потім назад так клац і все. Вони, коротше, контролюють нас так. От воно все має защелкуватись прямо по заводу. Коли сюди заводиться шкіра, засунути його сюди складно, тому все це підрізається, вирізається, шкіра брусується, і тільки потім вставляється ця штучка, вони дивляться, контролять, і тільки потім приймають роботу. Тому у нас ще той контроль. Не все так просто. Щоб класненько, да, ти хочеш? А ну тут якісь зазори, ні? Класненько. Да, тут вообще такі зазори. Тут зазори такі заводські. Ну, щоб не скрипіло. Серйозно. Все-таки дешманські. Ще жестяк. Блін, що Volkswagen. Реально, що Volkswagen. Даже ця штучка не хромирована, просто пластик. Так, сидіння, коротше, розібрали вже. Сидіння вже на пошиві, це, мабуть, найскладніша штука, яка буде, тому що швія у нас одна, яка шиє сидіння. І, чесно кажучи, в неї буде складних дві неділі перед Новим роком. Ну, але у нас варіантів немає, ми мусимо встигнути. Продовжуємо вас знайомити з нашим масштабним проєктом Mercedes GLS. І сьогодні хочу познайомити вас з Євгенієм Дружинським. Це майстер арматурного блоку, який наразі займається шумоізоляцією цього чудового автомобіля. Ходімте зі мною.
Женя, привіт. Треба на пару слів. Добре. Підкажи, будь ласка, Жень, чим ви зараз з хлопцями займаєтесь? Для чого, в принципі, це потрібно? Ми займаємося повною, тотальною, можна сказати, шумоізоляцією. Але щоб відповісти більш коректно на це питання, треба розбити його на декілька пунктів. По-перше, хотів би сказати про те, що багато людей не задумується, скільки часу вони проводять в своєму автомобілі по дорозі на роботу або з роботи, враховуючи нинішній трафік, це може бути півтори або дві години в одну сторону. Mm-hmm. Ну, це десь 4 години в день, третина світлового дня. Тому є сенс зробити максимально комфортнішим своє перебування під цей час. Але ще є декілька моментів стосовно шумоізоляції. Mm-hmm. Що воно дає? По-перше, коли ми робимо качественну шумоізоляцію, ми удаляємо внутрішні і наружні шуми. Mm-hmm. Внутрішні – це здебільшого скрипи, mm-hmm. наружні – це, якщо зробити повну шумоізоляцію, то ми менше чуємо шум дороги, вітру, дощу і таке інше. Максимально комфортніше становиться в автомобілі. Другий плюс від повної шумоізоляції є в тому, що в вашій акустичній системі з'являється так званий імпеданс. От. Ваша музика краще грає, вам улюблені треки набагато приємніше буде слухати в условиях повної тиші. І третій ефект, який дає повна шумоізоляція, це деякий термоефект. Взимку машина так вихолоджується і довше зберігає тепло накоплене під час руху вашого, а влітку навпаки. Не так проникає в автомобіль жара. Ви більш комфортніше себе чуєте, керуючи своїм улюбленим автомобілем. Ну, це, до речі, можу підтвердити на своїй машині. У мене повністю зашумлена машина, і сьогодні було вночі там мінус 6 чи мінус 7 градусів, і вода, яка була в салоні, вона не замерзла. Ми бачимо заводську машину розібрану. Ти можеш, скажімо так, порівняти, в чому різниця між заводською шумоізоляцією, якщо вона є тут в цьому автомобілі, і те, що робимо ми? Можу продемонструвати наглядно. Угу. Річ у тім, що хибне мнення мають люди, які думають, що є заводська шумоізоляція. Угу. По суті, в производстві автомобілів такої шумоізоляції її немає. Є якісь проміжкові технічні елементи, вони як шумоізоляція не виконують роль шумоізоляції. Зараз достатня кількість автомобілів алюмінієві. Угу. Коли машина алюмінієва, ми використовуємо інший від матеріалу, не віброгасючий, а який стягує іменно алюміній і стягує пластик. От в даному випадку ми робимо так, якщо ви перейдете вперед, поверх алюмінія, так як це алюмінієвий, ми використовуємо такий матеріал, поверх нього використовуємо практик фініш, опять за счет сендвіча, у нас виходить, досягає максимального комфортного ефекту. На прикладу дверей, тут абсолютно нічого не було, пластикова фільонка, яку ми зняли для того, щоб добратися внутрі. Там просто голий метал. Але двері залізні для алюмінію. Тому ми там використовуємо вібро. Для початку віброгасячими матеріалами ми поглощаємо вібрацію кузова, а вже потім її блокуємо матеріалами шумоізоляційними. Ну і тим самим, мабуть, що покращуємо ми якість звучання заводської акустичної системи. Так, так і є. За рахунок того, що ми ці паразитні вібрації, ми їх... Немає зайвих подзвуків, і ми за счет того, що ми демпфіруємо наші зони, за счет цього краще грає музика, в неї з'являється у динаміках імпеданс. В нашому розумінні тотальна шумоізоляція, помімо основних проработаних шума і вібра, це ще тотальне проскриплювання тих елементів, котрі між собою труться. Тому це і називається тотальна шумоізоляція в нашому розумінні. І ми прорабатуємо всі ті моменти, які можуть причинити всякі хрусти і там всякі подзвуки, але робити віддільну скріпоізоляцію без тотальної шумоізоляції немає сенсу, тому що це ганятися за фантомами. От воно, опять же, працює в парі. Коли ми повністю все задемфірували і пропрацювали всі мікроелементи, тоді воно буде мати такий достойний ефект. Якщо просто проробити, то ви останетесь трошки з відчуттям, що але ж можна було і шумоізоляцію зробити. То, якщо вже робити, то робити повністю – це наш підхід. Ми робимо тотальну шумоізоляцію з тотальним антискріпом, і це все входить
в тотальне прорабатування автомобілів. Скажи мені, ви зберете, як було, або краще зробити щось? Навіть або краще. То, що ми зберемо, це в будь-якому випадку, але в нас вже 20-річний опит в цьому питанні, тому я не думаю, що виникнуть якісь проблеми. Тож, друзі, ми продовжуємо роботи з цим чудовим автомобілем. Як ви бачите, в нас ще не початий край роботи і дуже зжаті строки по цьому проєкту, але ми рухаємося до наміченої цілі, ми все встигаємо, ми в графіку, тож не перемикайтеся і дивіться, як буде змінюватися цей чудовий автомобіль. Я пішов. Ой, треба вилізти, тепер треба якось з нього, йоме. Ой, як вони тут лазять, щоб нічого не зламати хоч. Ох, петличка, як обережно. Фух. У нас шкіра приїхала, перфорація, яку ми чекали вже пару днів, бо без неї ми не можемо далі рухатись. Зараз якраз поїдемо її заберемо і побачимо, що нам приїхало. Не хухри-мухри. Так, і звички звичайного українця. Зразу ж на зарядку. Да, что делать, блин? Блин. Нема больше. Эх, так, ну что делать? Дуже круто, кстати, на новій пошті зараз, хоч і світла нема, але у всіх є генератори, і якби без проблем. Тому це прям топчик. За три доставки оплачуєте готівкою, так? А, да. 9407 картою? 407 вистачає. Посилочка є. Ще зараз одну посилочку винесуть. Я думаю, там приїхали шильди, які ми замовляли ще півтора місяці тому. Із-за світла їх дуже довго виготовляли, але нічого. Я думаю, вони вже приїхали. Запечатали. Так. Чого у нас тут приїхала? Перфорація на сидінні. Просто шикарна. І ще одна шкурка, якої нам якраз не вистачало. Все, тепер, в принципі, нам має вистачити цього. Розход просто капець. Це, мабуть, вже 17 чи 18 квадратів пішло на цей салон. І це тільки рижий. Так, ну все, заберемо. А, давай ще шильди глянемо. Да, диви, шильди Aston Martin, Rolls-Royce. Це все на коври приїхало. Блін, жир. Ми їх тупо два місяці чекали. Бентлі от такі. Крутяк. Все, короче, на базу вам. Тачка з великим багажником. Якраз то, що треба. Падай. Що я скажу, нам штраф не повішали, тому що ми стали дуже класно. Чувствую, зараз буде трешак відео. А, ні, нормально. Ой, сорі, британчик, ти чого не вставляйся? Мені стидно, чесно. Друзі, в нас сьогодні 21 грудня, в нас 8 днів до завершення проєкту Mercedes GLS. Давайте подивимося, що там відбувається в нас по шиві, як там все рухається. Let's go. Доброго ранку. Максимочка. Добрий ранок, я ваш сніданок. Добрий ранок. Здрасте, здрасте. Так, що у вас тут? Здається, все по плану, тільки от що. А, кстати. Що? Я вчора чуть не тупанув. Чуть два лікала не заказав лишніх.
У нас, короче, ситуація, яка, нам вже ж рамби мерседесовські, вони типу такі дуже цікаві. Ага. От, я вже закинув, щоб нам порізали рекала, а вони в нас є. Це добре, коли в нас є. Зараз, вау. Вау. Ти поняв? Незвичайний рів. Да. Він розходиться, розширяється, тут він широкий, тут вузенький. Ну це 223-й. Так, це по оригіналу. По оригіналу. Круто. Який буде у нас ромбік. Це зараз якраз на вставочки. Круто. У нас це все, що нас тримало по вставкам. У нас, в принципі, карти всі повністю вже відшиті. От лишилась тільки ця єрунда. Але в нас є. Максим, у нас, по суті, тиждень залишився, ти пам'ятаєш? Так що треба прискорюватися. Всі працюють. Все кипить. Все кипить. А ну пішли подивимося, що там Ярик з клеєм робить. Низи вже готові? Смотри. Це вже в шкірці. Все чотенько. Ну, ця деталь вимагає найбільшого часу, тому можна сказати, що по картам половина вже зроблена. Угу. Це вже готово, всі низа. Один тільки низ у нас лишився поклеїти. А вот. І далі все вже буде отак. Тому я думаю, два дні у нас карти будуть повністю всі готові. Угу. На вихідних клеїться потолочок. Потолочок, який величезний, зацініть. Вот. І якби по цьому блоку у нас буде все, у нас залишиться тільки от сидіння. Угу. А, вот. Но сидіння максимум зараз херачиться, от прям дуже максимум. Вот. Так що крутіше. Пока все по плану. Така все по плану. Там прикольно, я зацінив вчора кармани в Алькантарі. Блін, як вони виглядають, просто суперовані, неймовірно. Такі м'якесенькі. Тож, друзі, у нас все несеться, все працюємо, все робимо. Ми в графіку, так що не перемикайтеся. Ну я согласен, що тут просто, понимаєш, тут вона буде обрізати чотенько, міліметра 3 лишить. Не таку херню сантиметрову, а міліметра 3 лишить, і ці 3 міліметри по чуть-чуть його туди пожувати. Тоді буде все окей. Я запожую. Порвати може тільки так. Порвати може тільки так, согласен. Ну, у нас тут є куди. Ну там, да, справа, а далі? Ну дивись, от воно все тут є. Так ні, а засунути як ти зможеш? Запросто. Дивись, а тут до цього моменту взагалі. Тут де пальцем засунути його можна. А там все? Ні, все грязне. Я ж думав, блін. Вона запакована. У нас торпеда готова вже. Повністю, майже. Ми все-таки вирішили ще оцю от штучку зробити, так як вона лишається у нас пластиковий, ну, тарабаніще. І що прикол, на цій торпеді ми зробили мікрокант. Вона взагалі по всьому салону мікрокант, але ти подивись, який він охеренний. Прикол цього мікроканта в тому, що десь коли просто що вшивається, там можна помилитись на міліметр, півтора, і там різниці не буде видно. Тобто все-таки його можна буде рівно викласти. Якщо мікрокант зробити на пів міліметра меншим, ніж потрібно десь, гульнути трошечки, він буде виглядати волнами. І тому це одна із самих складних штук, взагалі, яка є у нас в пошиві. І ми навчилися їх робити ідеально. І зараз ми мікроканти пропонуємо майже кожному клієнту, тому що це виглядає просто охренительно круто. А ще от зверни увагу, це от дуже важливий момент, на стачні шви, як вони сходяться. Вони ніде не торчать, взагалі ніде не випуклі. От вони прям влиті сюди. От краще, ніж навіть по заводу. До чого дійшов прогрес? Удивительний процес. Та що ж таке? Ти мене... Короче, так пойдет. А ще в нас от під час роботи виникло питання із консолі, тому що з'явилася ідея зробити верх консолі рижий, а от оцю детальку зробити зі шкіри, щоб у нас верхня частина консолі якоби находила на цю чорну частину. Ми зараз відправили відео клієнту, і він зараз узгоджує. Я думаю, що він узгодить 100% в цей момент, тому що так буде прям максимально круто. Якраз вже готові вставочки. А що мені не подобалось 223-му, це то, що от все у нього плоске. А ці рамби, вони плоскі абсолютно. Ми зробили їх об'ємними, звісно ж, ми це узгодили з клієнтом. І тепер все це має об'єм і, як на мене, виглядає значно дорожче, ніж в оригіналі.
Но взагалі у нас була задача зробити максимально подібно до оригіналу. На цей момент ми з ним узгодили, і как би, я думаю, що так буде навіть трошечки краще. Коврик, коробка, коврик. Цікаво дуже. Доброго дня, друзі. У нас продовжується проєкт Mercedes GLS. Зараз нам треба його поставити на мийку, для того, щоб змогли виконувати свою роботу детейлери. Як бачите, сидінь ще в ньому немає. Тому я зараз думаю, чи зможу я поїхати просто сидячи на підлозі в цій машині. Я думаю, що я зможу це зробити. Зараз глянемо разом, що з того вийде. Ні, я вперед їжджу, якщо мене хтось проведе, якщо мене хтось проведе, то я побачу. То порядок. Що іменно, назад? Назад. Так, провести до мийки. А, подожди, а пльотка? А що там? Стой, і на диски. А, плівку на диски, знімайте. А точно табуретки в нас немає ніякої, ні? Відік, не умнічай, лучше мені табуретку знайди. Так, ну що, мужчини. Зараз я собі підрегулюю трохи дзеркала, щоб я хоч щось бачив. Табуреточка, Відік, оце спаситель мій. Надо було просто пройтися. Питав же ж, є табуретка чи нема? Ой, скільки слів нецензурних, Ілюха, запікаєш потім. Так, фух. Але це все емоції. Анатомічні сидіння. Так, набагато зручніше. Поїхали. А як ти поставив? Що, де, хто? Діло там, щоб духоводи, щоб бумажки. Я поставив так, щоб нічого не захрустіло. Так. Все, let's go, ушки. Відік, відчини мені ворота, будь ласка. От, давай, давай. О, гарно їдемо. До речі, він завівся і поїхав, і навіть помилок немає ніяких. Оце професіоналізм наших арматурщиків. І Відік рже, як конь, коли кажу, це професіоналіст наших арматурщиків. Ха-ха-ха-ха-ха. Що за ровен-жовен? На що він там стоїть? Їдемо гарно, тепер Range Rover треба убрати. Ракель. Все, приїхали. Зачиняємо віконця. О, як гарно ж Алькантара. Блін, це капець. Просто якесь естетичне задоволення. Навіть в такому напіврозібраному вигляді. Так. Ілюшенька, я зараз буду закривати віконце, тому обережно. Опаньки! Мишка в норці. Так, все, ми поставили машину зараз, що ми з нею будемо робити, розповім вам в двох словах. Зараз ми будемо її обливати гарячою водою. Для чого це робиться? Коли машина повністю оклеєна в плівці, на поверхні цієї плівки з'являються невеличкі подряпини при монтажі її. І для того, щоб позбутися повністю цих подряпин, ми проливаємо машину гарячою водою, бо у плівці, яку ми використовуємо в роботі, в неї є ефект відновлення. Тобто при нагріванні ці дрібні подряпинки, вони просто зникають. Тому ми зараз заодно і помиємо машину, проліємо її кипятком і поставимо, тоді її повернемо на той же пост і до неї підійдуть наші детейлери і почнуть там мазати її керамічним покриттям на плівку, на всі вікна. Ну, тобто такий процес почнеться вже наведення краси, як то кажуть.
ми з усім справилися. До нас розібрати, зібрати карту взагалі без питань. Є спеціальні паяльники. Але оце це прям наша боль. Тому що з заводу ці деталі вони спаяні. Просто тупо спаяні. І коли ти їх розламуєш, по-другому ніяк. Тут немає ніяких ні защолок, ні болтиків. Воно все розламується. І є шанс просто оце поламати. А ця деталь точно така ж. Вона розламується. Це прям наша боль, з якою ми вже вміємо боротися, але все ж таки це прям, от, це прям дуже морально тяжко. Це не фізично, а морально тяжко. Це прям те, що ми максимально не любимо. Але, на жаль, такі нові автомобілі. Нічого з цим не поробиш. Зараз якраз Ромчик наносить клей. І оця деталь у нас лишилась. Ну, в принципі, машину можна збирати без неї. Всі пластики в алькантарі охрененно виглядають. В алькантарці просто шик. Коли це все буде стояти біля шкіри, це буде просто круто. Це вже все готово. Стоєчки на потолок теж вже більше половина готова. Я не знаю, може зараз не дуже чути, але по факту, ну блін, 80% роботи вже зроблено. Продовжуємо працювати. Так як у нас дуже мало на GLS часу, і в нас все впритик, і ми, як в принципі, дуже класні і звичайні люди, взяли ще один проєкт в роботу. Це BMW X3 Alpina. Тут, правда, роботи небагато, але ми її ще взяли і ще більше напрягаємося для того, щоб встигнути, тому що цей проєкт теж до нового року. Так як у нас команда велика і крута, і дуже все налагоджено, ми встигнемо. Ми любимо себе завантажувати прямо, щоб отак було. Краще отак, ніж сидіти вдома без мандарин на Новий рік. А йдемо. Покажу торпеду, там вже машинка чуть-чуть збирається, карти шумляться. І я думаю, цікаво подивитися саме цей процес, як воно все збирається. Погнали. Пахне шумкою, тому що от зараз на картах, ідемо, до речі, покажу. Карти якраз зараз шумлять. Бачиш, повністю розплавлюється і вона прямо обтікає весь пластик. І це прям максимально ефективно. По салону у нас вже стоїть торпеда. Наші арматурщики, вони просто красавчики. Я не знаю, як вони це роблять, але вони це роблять. Торпеда вже стоїть, готова. Підлога у нас вже вся зібрана. Зараз ставиться люк і ставиться потолочок. Тобто, в принципі, за сьогодні парні мають поставити повністю стелю і ставити вже карти зашумлень, так як вони теж вже закінчують. І все, в нас лишиться по факту дозбирати всякі дрібнички і поставити сидіння. Тому у нас все по плану, і Альпіна, до речі, теж, я думаю, ми встигнемо її взагалі без питань, хоча в нас там 3-4 число, але я думаю, що до Нового року ми її віддамо. Тому що з 3 числа в нас вже новий проєкт, і затягувати ми взагалі не хочемо. В чашу трапляються трабли, і отут, коли надягали, блін, порвали, і прийшлося зараз заново це перешивати. Часу дуже мало, але, ну, на жаль, як є. Тому що зашити там якийсь не варіант, тому цю деталь заново поміняли. От. Буває. Трапляється в останні хвилини, можна так сказати, в останні години. Ну, нічого, ми виправили ситуацію. Блін, ну тут я ще особо не покажу, ну йди сюди. Тут важливий цей момент. Тобто це сидіння вже майже надягнене. От це сидіння, бачиш, воно майже гладеньке. Тобто це все треба ще поправляти, виправляти і надягати правильно, натягувати. Це сидіння просто надягнуте, але взагалі не викладене. Тобто ці всі шви і ще треба повністю викладати. Ось так його міняти дуже довго. Дуже приємна робота, але вона дуже тяжка і клопітка. От, це все діло випрямляється, і тоді всі складочки прибираються. І потім ще парогенератором все це прибирається взагалі. Ну, коротше, це ще та робота. Все, Ілюшка, іди. У нас роботи просто капець. Друзі, ми продовжуємо з JLS-ом. Наразі у нас детейлінг роботи. Зараз ми вам покажемо нашого Дарта Вейдера. Це Сергій, це керівник нашого відділу детейлінга. Зараз за роботою, тобто в режимі онлайн, ви можете бачити, як наноситься. А хоча давайте запитаємо в нього. Дядь Сережа, можна тебе на пару хвилин відволікти?
такий процес, що не можна відволікатися. Дядь Сережа має розполірувати кераміку, щоб вона не засохла. Оце відповідальність у людини. Поки не доробить роботу, навіть не відповідає нам. О! Я, Сереженька, very good. Дуже радий бачити вас. Сереж, розкажи, будь ласка, що ви зараз робите і для чого взагалі це потрібно? Ми уплотняємо поверхність пленки. За счет этого она получает ряд положительных эффектов. Первое – это оптическое притемнение. Пленка становится более насыщенной, более притемненной. Появляется больше блеска на поверхности. Второе – появляется гидрофобный эффект. Это когда вот капельки стекают по капоту, как самое красивое. Так красиво. Видим, да. За счет того, что появляется поверхностное натяжение на пленке, пленка лучше очищается. За счет того, что к ней ничего практически не прилипает. Соответственно, она лучше моется, она лучше очищается, она дольше остается чистой. И третье. За счет того, что в составе содержится или оксид кремния, или же там еще какие-то полимеры или смолы, поверхность обретает химическую стойкость. То есть это больше сопротивление химическим реагентам с дороги, это некачественная мойка, то, что мы часто видим. Это почки, это помет, это... Мошка. Это мошка. Мошкарня. Это мошка, так, это знаю, мошка, да, это. Да, которая въедается и разъедает за счет органики поверхности. То есть это все будет меньше реагировать с вашей поверхностью пленки. За счет этого пленка будет сохраняться дольше в своем первозданном виде. Практически для каждого интерьера и экстерьера автомобиля есть покрытие, которое их защищает. Соответственно, антидождь. Вы видите антидождь, он дает большую прозрачность стеклу, меньше бликов на стекле. Соответственно, тот же эффект самоочистки, гидрофоб на стекле. Стекло дольше остается чистым. Из-за того, что на поверхности срыв капли на стекле начинается уже с 40 километров, практически в городском цикле можно не использовать дворники. На трассе так тем более. Можно ехать, не используя дворники. То есть это повышает видимость и, соответственно, безопасность водителя на дороге. Сьогодні день видачі ГЛС-а і останній робочий день в 22-му році, тому все кипить, всі при роботі, всі працюють, ми все встигаємо, в нас все виходить, все добре. Ходімте подивимося, що наразі можемо побачити. Дивіться, сідухи всі поки що на землі, бо їх захищають керамічним покриттям. Прямо тут і будуть встановлювати в салон вже захищені. Салон майже зібраний, лишилось по суті закинути в нього сідухи і якби фінальний лоск навести нашим хлопцям-детейлерам. Тому я спокійний, все виходить, як завжди, в шаленому темпі, але все добре. Максим, це правда? Можна я в кадр? Ти в кадр. Кажи, що ви тут натворили, Максим? Все тут класно, зараз через 2 години приїжджає клієнт, кажу, все зібрано, все офігенно, все круто, все класно, все дійсно. Зараз да, тут да, бум-бум-бум і все. А треба казати, що я ніч не спав сьогодні, ні? Так переживав. Ну, теж не по ГЛС-у переживав. Ну, і по ГЛС-у в тому числі, Максим. Ні, взагалом все супер, все класно, прям ми дуже сильно встигаємо. На жаль, із-за вчорашніх обстрілів у нас там чуть-чуть перенеслося на пару годин здачі. Але... Ну, це, так, але все одно ми нормально. Вот. Він по-любому зараз вже приїде, хоча через пару годин видачі він не може, він вже приїжджав разів 5, мабуть, за тиждень, і цей останній причому. Ну, я б теж приїжджав. Дивитися, як роблять його тачку. Ти ж по***діти хочеш, Майк? Да ні, не по***діти, просто нюанс є, треба типу, про нього розказати, як би це. Кирил, тримай. Що? Та тримаю, ну подожди, мені треба мішу набрати. Ми це повішали подушечки, а вони такі трошечки, ми їх набили занадто, в ГЛС трошечки інша анатомія, тому ми зараз із них приберемо трошки наповнювач, щоб вони були
тоншими, тому що ясіви, мені вони прям дуже сильно опираються. Коротше, підживаємо під клієнту. Такі що дуже круто, з них можна дістати, наповнити, тобто можна регулювати по товщині скільки завгодно. Конструктор Лего. Зараз ми трошки з них витягнемо наповнювача. Все, давай, погнали. Да. Тільки не розлий каву на подголовники, Макс. Максим, ти що, взяв камеру Юхіну? Вона током не б'ється, ні? Чужі руки, ні? Не чувствує? Да. Сейчас. Давай, Илюха, вот сюда я ее засуну. Мікрофончик. Бачимо, що сідухи вже в нас на підлозі, вони вже покриті керамікою. Розкажи, будь ласка, це ти робив покриття керамікою, Сережа, що для чого це потрібно? Во-первых, даний автомобіль перешився весь салон, і щоб дати йому найкращий вид кожи і бархатистий ефект, ми обработали керамічним покриттям Гіон, всі сидіння, всі кожені елементи, всі карти, торпеду. Что Гион собой представляет, керамическое покрытие. Оно дает защиту кожи, оно проникает прямо в структуру кожи. То есть оно защищает от влаги, от ультрафиолета. Это очень важно, от ультрафиолета. Потертостей руль, самая как бы насыщенная часть автомобиля, карта водительская и подлокотник. И это все будет очень легко чиститься. Не все время же, конечно, нужно за этим будет как бы... Ну, бруд він нікуди не дінеться, він буде просто зверху на кераміці, звісно, так? Да. Угу. Но нужно будет данную процедуру повторять каждый год, чтобы это было все идеально, все красиво, как сейчас оно выглядит. В нас тут сіли батарейки в мікрофонах, в петличках, і поки ми змінювали батарейки, хочу подивитися, наскільки швидко працюють хлопці. Бачите, нема вже двох сидінь, а де вони? А вони вже в машині. Це буквально пройшло пару хвилин. Пару хвилин пройшло, і я на чому я зупинився? Я зупинився на тому, що свій відгук у мене в машині шкіряний салон в керамічному покритті, і я завжди, коли бачу, що з'являється така глянцевість трохи на шкірі, бо шкіра, якщо ви бачите, вона матова. Нова шкіра, вона в матовому лаку, її не буває зараз в сучасних салонах глянцевої, вона завжди матова. І кераміка, якраз оцей матовий ефект, вона його зберігає. І якщо я бачу на своєму сидінні глянцевий такий наліт, я беру мікрофібру, беру водичку, звичайну чисту воду, поливаю тряпочку, протираю сидіння, і воно знову матове. У нас майже все готове. Зараз будемо знімати 360 вид салону. Тільки що скинули всі помилки, які з'явилися в машині. Ну, це в основному це ербег, бо знімалося багато деталей. Там і руль знімався, подушка знімалася, сідухи, і записала машина в пам'ять помилки по системі подушок безпеки. Але в нас є діагностичне обладнання, яке всі ці помилки може стерти. Так що ми випускаємо автомобілі завжди без помилок в системі бортовій. Ну що ж, друзі, в нас дійшло до логічного завершення всі роботи з Мерседесом GLS. Вклали в нього дуже багато праці, дуже багато в моменті десь нервів, але результат 100% того вартий. Мені особисто подобається, ну, сказати, що подобається, це нічого не сказати. Я просто кайфую від того, як це вийшло все. Просто подивіться на цю красу і прикиньте, що це був звичайний, чорний, напівкожзамовий салон. І подивіться просто, що ми з ним зробили. Я, чесно, я в такому захваті. Ну, тут я можу сказати на 100%, що я задоволений і роботою всього колективу. Головне, що власник автомобіля в захваті. Це правда. Ми не будемо його вам показувати, але повірте мені на слово, він в абсолютному захваті. Все вийшло дуже круто. Ми будемо надалі робити безліч таких відосів. Ми будемо показувати вам.
процеси зсередини і будете розуміти, як то все відбувається, що це роблять не якісь феї, чарівники, і хоча десь може і чарівники, бо такий результат зробити, я не знаю, у мене особисто так руки не стоять рівно, як в наших майстрів, щоб це так все зробити. Ну, я в шоці, я трохи запинаюся, але ну, реально мені дуже подобається, це круто вийшло. Ну, самі оцінюйте, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Буде багато відосиків.